Реєстрація учасниць розпочалась о 6-й ранку. Одразу після шикування та жеребкування досвідчені рибалки провели тренінг по рибній ловлі, оголосили правила та старт змагань за найбільший улов. Турнір тривав за довільною програмою близько 3 годин. Учасниці не приховують емоцій. Приємно дуже зранку зустріти світанок на Долинському озері. Спокійно дивишся на плесо, відпочиваєш, повний релакс. Це класно. А ще краще відчуття, коли знаєш, що і ліворуч, і праворуч від тебе такі ж самі дівчата-рибалочки, в яких одинакові є захоплення, так само з насолодою спостерігають на поплавочки, чекають чергової рибки. Весело було спостерігати за реакцією завзятих рибалок, які не сподівались о 6-й ранку побачити на міській водоймі таку кількість жінок з вудками. Чоловіки вітали рибачок посмішками на обличчі, пригадує Віта. Позитивні моменти є, тому що це цікаво, і ви б бачили, скільки зранку було здивованих поглядів чоловіків на жінок з вудочками. Насправді, зранку встати не важко, тому що чоловік рибак, і ну, коли він просинається, йде, я вже все одно заснути не можу. Ну, а сьогодні вийшло так, що просинаюсь я, не можу заснути він, тому зрівняли рахунок. Ефектний манікюр не заважає вправно населити на гачок рухливу приманку. Засмучує лише відсутність крупної здобичі, ділиться враженнями Уляна. Мінуси в тому, що хотіла, щоб більше клювало, більша рибка і принести улов додому, похвалитися. От такий мінус. А плюси взагалі відпочинок, сонечко, чудесна погода, багато дівчат рибачить і воно захоплює. Більшості учасниць прикорм запам'ятався масовою втечею у перших 15 хвилин після старту, рожевим, білим та пудровим відтінками і ароматом шоколаду. Гіпнозуючи поглядом поплавок, дівчата проводять цікаві паралелі. Мені здається, що риболовля дуже схожа на йогу, якщо не клює, тому що ти маєш можливість трошки посидіти, навіть дивлячись на цей поплавок, ти можеш трошки поритися в себе в голові, подумати про свої справи. Тому так, коли вже клює рибка, то це вже додає більше азарту. Ми сьогодні зрозуміли, що рибалка – це дуже цікаво. Це так само цікаво, як ходити в перукарню, тому що і там 5 годин, і тут 5 годин. І там є результат, і тут є результат. Тато на рибалці – це звична справа. А от посмикати мамину вудку – це щось новеньке. Тож Настуня заради події не пошкодувала сну. Я перша прокинулася. Бабусю попросила, щоб вона встала і приготувала сніданок. Я поїла, передягнулась, і ми поїхали з татом. Дуже сподобалось, дуже класно. Працюючи головним бухгалтером, я вам скажу, що така робота, вона дуже така сидяча, ніде не ходиш. І це дуже чудово, що Руслана Ігорівна нам влаштувала таке свято. Встала дитина, встав чоловік, всі ми на рибалці, і ще б раз таке влаштувати було б дуже чудово. Для Мар'яни риболовний турнір також став чудовою нагодою провести гарний недільний ранок з сім'єю. Налаштовуватись ми почали ще з вечора, особливо синок мій був дуже радий такій пропозиції взяти участь в заході. А встати для нас не проблема, ми встали, зібралися і з гарним настроєм приїхали на рибалку. Правда? Улов наш не дуже тішить, але ми раді і тим двом рибкам, які вдалося спіймати. Найбільше досягнення – не кількість, а процес, хоча інколи із неочікуваним результатом. З давніх-давен рибалка, в принципі, це було як спосіб зловити рибу для того, щоб їсти. А на даний момент це, скоріш за все, як розвага і, скоріш за все, як навіть вид спорту, так як сьогодні воно є. Сьогодні, я скажу чесно, я не злапала багато риби. Сьогодні я злапала дуже дивно, як я думала, що навіть в озері цьому не водиться, перловицю. Я навіть не знала, що воно таке буває, бо я тільки ловила колись в морі під водою в Селеному. Але це також успіх. На перший раз, я думаю, це досить непогано. Я запрошую всіх жінок. Те, що вудку в руках вправно тримають не лише чоловіки, довела переможниця турніру, якій загалом вдалося упіймати 795 грамів рибки. А за карасика вагою 265 грамів Оля отримала номінацію «Big Fish». А колись в дівчини це захоплення не викликало жодних позитивних емоцій. Навчив мене риболовити Олександр Міщук. Він показав все, як, що, до чого. Зараз уже десь може
п'ятий чи четвертий раз рибачу, позичив мені вудочку, всі свої снасті. А настрій взагалі прекрасний. Це щось нове, взагалі нове таке, що ти навіть ніколи не могла подумати, що ти будеш рибачити, що ти будеш тримати якогось хробака в руках і ловити рибу, і ще й на гачок оце все знімати. Це все дуже-дуже цікаво. Нагородження учасниць відбулось за спонсорської підтримки магазину рибальських снастей «Фішер» та магазину товарів для рибалки, полювання та туризму «Камуфляж». Передбачили нагороду і за найменшу рибку. Номінацію «За волю до перемоги» та заохочувальні подарунки від спонсорів турніру отримали одразу дві учасниці. Їхня здобич не дотягнула до позначки у 200 грамів. Заохочувальний приз від спонсорів заходу вручили і найстаршій учасниці. Окрім іншого, гостей заходу організатори пригощали тематичною стравою. На приготування юшки по-долинськи знадобилось 5 видів риби і більше 3 годин часу. Символічно, що до традиційного частування додали новий інгредієнт. Ми приготували смачну юшку, уху рибну з дуже хорошої риби. Наш вельми шановний Роман Євгенович завчасно підготував рибу. Є один секретний інгредієнт – кускус. Ми ще з такого не готували. Сьогодні ви маєте спробу покуштувати і оцінити нашу страву. Ідейна натхненниця заходу розповідає, чому вирішила організувати такий турнір. Мій син попросив вудочку. І коли я пробувала дати коментар, я зрозуміла, що я про цей вид спорту нічого не знаю. Жіночий погляд на чоловічі заняття спровокував появу нових ідей, які невдовзі також можуть стати реалізованими. Ми зможемо показати різноманіття поглядів чоловіків і жінок на уподобання один одних. Я думаю, це не тільки нас зблизить, а це і дасть нам розуміння, і дасть нам можливість йти в ногу, за руку, з одинаковими поглядами на життя. У громадській організації «Рибалка» схвалюють наміри жінок займатися риболовлею, а задля заохочення готові навіть знизити ціну на абонемент. У нас таких турнірів ще не проводили жодного разу. Як то кажуть, жінки хочуть теж показати, що вони вміють ловити рибу, і не тільки чоловіки цим займаються. У нас було колись 2 дівчини в клубі, зараз вони, на жаль, не продовжують участь в нашій організації, але колись вони були, також платили внески і ловили рибу. Якщо будуть бажаючі жінки долучатися до нашої організації, то зробимо якусь знижку, звичайно. Це дуже класна ініціатива в загальному, це класно популяризувати риболовний спорт в загальному, а ще для жінок це взагалі супер. Щоб вони так само вчилися ловити рибу, їздили своїми чоловіками, в задоволення ловили разом, щоб не було такого. Жінка вдома, а чоловік на рибалці. А так вони собі разом рибачать гарно все і відпочивають. Організатори успішним проведенням заходу задоволені та готові і надалі працювати над реалізацією спільних проєктів, розповідають керівники громадських організацій. Я сподіваюся, що це не останній такий захід, що ми ще проведемо такі заходи не один раз, що ще будуть приходити жінки і ми разом будемо ще щось пробувати робити. Частіше приходити на озеро, пробувати, тренуватись, удосконалювати свої навики в ловлі риби. Я думаю, на наступний раз результати будуть набагато краще. Дякую. Організатори висловлюють подяку за спонсорську підтримку магазину рибальських снастей «Фішер», торговий центр «Гермес» та магазину товарів для рибалки, полювання та туризму «Камуфляж». Проспект Незалежності 2.